Напередодні 24-ї річниці виведення радянських військ із Афганістану голова обласної державної адміністрації зустрівся з представниками ветеранських організацій. Мовилося про пільги на комунальні та медичні послуги, забезпечення житлом, а також про проведення міжнародного фестивалю патріотичної пісні, який має відбутися в Івано-Франківську цієї весни. Голова обласної організації воїнів-афганців Юрій Купчій відзначив, що співпраця з обласною владою завжди є конструктивною. Однак деякі проблеми все ще потребують вирішення. Вони стосуються соціального захисту ветеранів та їхніх родин. Є сім'ї загиблих, у нас їх вже небагато залишилося. Якби була можливість, хоча в нас вже в деяких районах це вже є зроблено, мається на увазі 100% пільга на комунальні послуги. 50% дає держава, а 50% там невеликі суми, десь на район 2-3 сім'ї і якусь невеличку доплату до пенсії. Так, скажімо, як це є для ветеранів ООН УПА. Михайло Вишиванюк пообіцяв вирішити це питання, скерувавши відповідні розпорядження керівникам районів. Також учасники афганської війни висловили нарікання і на вартість послуг у медичних закладах Івано-Франківська. Зокрема, одне обстеження на томографі коштує більше половини ветеранської пенсії. В основному це приватні всі магнітно-резонансні томографи. Нам якось до цього часу вдавалося це через на Матейки, через першу міську лікарню, вдавалося там по листу десь 2-3 робити. І в онкодиспансері. Хоча зараз в онкодиспансері сказали мінімум 200 гривень. Всі решту магнітно-резонансні томографи сказали 10% знижки. Це мається на увазі від 800 гривень. Та найболючіша проблема – забезпечення житлом, у черзі на яке чекають 248 афганців. Учасники ветеранських організацій готові долучитися коштами до будівництва. Однак справа не рухається з місця через відсутність земельної ділянки, нарікають вони. Керівник області узяв їхні аргументи до відома. У нас повинен бути в місті. В місті повинен бути вільний ділянок під будівництво. І в місті ті ділянки є, я не вірю, що їх немає. І дають доручення Гусаку винайти ділянку для будівництва в місті Франківську, для будівництва багатоповерхового будинку для воїнів-афганців. Також прикарпатські афганці засмучені тим, що в Калуші, Косові, Яремші, Рогатині та кількох інших містах досі немає пам'ятників їхнім загиблим товаришам. І сподіваються, що до 25-ї річниці закінчення тієї війни цю проблему теж вдасться вирішити.